Киянка Олена п'є алкоголь не часто, але завжди обирає віскі та вино, причому серед якісних і дорогих. Я предпочитаю покупати алкоголь подорожче і в правильних містах, де точно нет контрафакта. Та чи врятує вас висока ціна від отруєння підробкою? Ці кадри свідчать, що ні. Вітчизняні підпильники працюють наповно, підробляють елітні алкогольні напої, не гірші за дешеві. У звичайному гаражі під Києвом і елітна горілка, і віскі, і текіла. Все, чого душа бажає. Виробляли все це просто тут, а продавали по всій Україні. В основному через інтернет така реалізація йшла. Реклама, інтернет, люди звертаються, цю продукцію висилали там поштовими відправленнями. І таких підпільних організацій в Україні море. Лише за останні 3 доби викрили 4. Вилучили 5,5 тонн фальсифікованого спиртного. І в кожній такій пляшці потенційна смерть. Це все вироблялося в кустарних умовах з неякісної, недоброякісної продукції. Інколи це спирт технічного характеру, який заборонений для вживання і має загрозу для життю, для здоров'я це точно, а інколи для життя. Елітний алкоголь роблять за допомогою таких от ароматизаторів. Декілька краплин такої есенції і елітний алкоголь у вас на столі. Таку душеву підробку на запах не відрізнити від оригіналу. Пляшки теж дуже схожі на справжні. Як це знамарка та оригінальна етикетка? Як же виявити небезпечну отруту? Косо наклеєні етикетки. Несоответствие написаному ёмкости таким. Ми бачимо криво-косо зроблені пробки. На них же опять же соответствует надпись. Також варто пам'ятати, що в Україні заборонено продаж міцних алкогольних напоїв у пакетах. Усе це підробка. Тож не ведіться на заманливі ціни, бо 10-літрові пакети горілки продають по 400 гривень, у той час, коли ящик такої горілки в пляшках коштує 1600. Ні один производитель не випускає свою продукцію в бумажних коробках. Типа bag-in-box. Якщо пити не можна, куди ж дівають весь вилучений фальсифікат? Є спеціальні полігони, є печі. Тобто ця продукція, якщо вона може бути перероблена на спиртову суміш, яка буде використовуватися в технічній галузі, то вона буде, це буде вже за висновками експертиз. Відтак, купуючи алкоголь перед святами, будьте особливо уважні. Підпильники прагнуть максимально нажитися у святкові дні, тож буквально завалюють магазини підробками. І навіть не думають, що від їхньої продукції можуть померти люди. Одна з найзвучніших таких трагедій сталася у вересні на Харківщині. Тоді за 3 дні від підробної горілки померли 13 людей.